дивишся здалека, подивися від дитинство парне хата. Один би ти не зміг прожити. Живеш в суспільстві ти людському, дає закону і повчання, і все, що прийнято у ньому, повинен знати без вагання. Дорога наша шкільна родина, ми раді вітати вас сьогодні на нашому родинному святі, у клубі родинного дозвілля. Прослухавши попередні рядки, ви, напевно, що здогадалися, яка тематика сьогоднішнього нашого свята. А саме, ти навколо людей і люди навколо тебе. Давайте подивимось, що ви бачите навколо себе. Усе, що існує навколо нас, все це називається світом. Людина є найдосконалішим витвором творця, бо вона вміє відчувати, любити, творити. Людина прийшла у цей світ робити тільки добро і залишити добру пам'ять по собі. Учню казав мудрець, живи, добро звершай, але винагороди за це не помагай. Лише добро і вправду вища віра, людину відрізня від мапи і від звіра. Хай оживає істина стара, людина починається з добра. Для людини немає вибору у цьому світі, вона повинна бути людиною. Жить на землі велике щастя, якого ти не помічав, і пам'ятай, що ти людина. Творець краси і добрих справ. Як з маленького зернятка, кинутого у добру землю, виростає добірний колосок, так з маленької дитини, вирощена у сім'ї, де панує ласка і любов, виростає чуйна і надійна людина. Усе, що є найкраще у дитини, її талант, культура, доброта, від тата й мами, ідеї від родини, незаперечна істина, свята. Сім'я, родина – це велике диво, там є любов і ласка і тепло, там дітям затишно і радісно, щасливо, тепер у нас завжди і так було. Як тата є і мама є рідненька, там дітям добре і є в них доброта. Тоді в дітей сорочечка біленька і ласівкою мріє заліта. Сім'я, родина, в кожного хай буде не стільки щастя, мудрості й тепла. Живіть щасливо на землі ці люди, щоб доля ваша світлою була. Родине тепло до серця дійшло, до кожного
чуйність, щирість та уміння розділити чужий біль, вчасно підтримати важку хвилину. З давніх давань гарні стосунки між людьми, взаємопідтримка, милосердя були основними у житті. І про це говорить народна мудрість. А зараз, дітки, пограємо таку гру. Ходи, Ладі, бери свою матусю. Давай, Іриночка, свою маму. Софійка, бери маму свою. І Ліда. Ви підходите до столів. У вас є в конвертиках завдання. Ви повинні скласти прислів'я із цих слів, яке там знаходиться. Давайте зачитайте, ви перші все ж таки впоралися. Своє прислів'я. Голосніше, Ліда. Добре серце, як сонечко в небі. Добре. Так, Софійка, будь ласка, зачитай. Все добре, пам'ятай, а зла уникай. Так, ви зачитайте, Іриночка. Хто людям добра бажає, той собі має. І Владик. Роби добро, не кайся, роби зло, зла і сподівайся. Молодці, молодці. Запам'ятайте, будь ласка. Право, все так. У творчості українських письменників існує багато повчальних історій, які висміюють негативність, тим самим навчають правил поводження дітей у суспільстві. Послухайте декілька з них. Ладіка, до мене, будь ласка, Ладіка. Шептай, шептай. А зараз декілька усмішок. Дідусю, а правда, що нам знов потрібно відповідати добром? Так, онучку, правда. Тоді дай мені грошей на морози, на морозиво, бо я побити її вбираю. Так, наступне. Пенсія вийшла бабуся. Хлопчик швидко підхопився, весело усміхнувся. Я постою, не біда, сядьте. Мовив баса, сам навколо поглядав, чи не скаже часом. Молодшина наш Івас, він культурний, вчений, наш Івас четвертий клас ходить недаремно. Та ніхто його чомусь похвалить не хоче. І тоді він до бабусі нахилився, шепоче. Ну, здається, вже у вас відпочили ніжки. Може, сходити вам час? А я посиджу. Я посиджу трішки. Якими ж рисами повинна бути наділена людина? Щоб про неї говорили лише добре, подивіться, будь ласка, на екран, дітки і шановні батьки. Давайте зачитаємо ці слова. Доброзичливість, вихованість, добропорядність, порядність, таковність, чесність, ласка. А давайте ми зараз у батьків запитаємо, що ж таке, таке невеличке інтерв'ю ми в них візьмемо, що ж таке доброзичливість, на їхню думку? Що ж таке доброзичливість? Станьте, будь ласка, так, щоб вас всі побачили. Зичити людям добре. Добре. Що ж таке вихованість? Хто нам дасть відповідь на таке запитання? Ну, Франика, мама, що таке вихованість? Вихованість, насамперед, це бути завжди тактовним, завжди вітатися, завжди дякувати, завжди говорити слова «будь ласка», «до побачення». Ну, я думаю, так, що вихованість. Дякуємо, дякуємо. Що таке порядність, як ви розумієте? Роме, мама, що таке порядність? Порядність – це коли людина повинна відповідати за свої вчинки, якщо щось сказала, повинна виконувати і дотримуватися свого слова – це є порядність. Добре, дякуємо. А що таке чесність? Чесність. Ліда, мама, будь ласка. Що таке чесність? Поясніть дітям і діткам. Чесність – це говорити правду. Якщо, наприклад, сусіду
сусід позичив тобі гроші, то ти вчасно їх маєш віддати. Оце буде справедливо, чесно. Дякую. І останнє, що ж таке ласка? Що таке ласка? Можливо, дітки знають. Допоможемо батькам. Що таке ласка? Як ви розумієте ласку? Ну, це коли ти ласкавий до інших. Молодець! Коли ласкаві ми одні до других. Когось любимо, когось поважаємо. Молодці, добре. А що ж таке, дітки? Слово, як ви думаєте, вийшло ключове в нас з цих слів? Доброта! Дійсно, ключове слово з цих слів ми склали слово доброта. А що ж таке доброта? Зараз Галина Петрівна. Що таке доброта? Доброта? Це уміння співчувати іншій людині, відгукуватись на її горе, яке може спіткати кожного з нас. Це милосердя по відношенню до того, хто потребує допомоги. А саме перше, це добре ставлення до інших. Милосердя і доброта – це два крила, на яких тримається людство. Без них воно просто загине, потреба в них повсякчас. Добро можна порівняти із сонцем. Як за сонцем ми значаємо пору року або дня, так і з добром співвідносимо свої слова та вчинки. Добро – це гарне в житті людей, що відповідає їхнім інтересам, бажанням, мріям. Протилежність добру є зло і лихо. Мудрі люди казали, що для того, щоб зрозуміти, що таке добро, необхідно відчути на собі зло. Зараз я пропоную переглянути вам невеличке відео. І хочу сказати, що часом можна словом навіть ненароком образити, а можна і втішити, і обігріти. Хрещато вишивають словами, що тепліших не знайти. І денно, і ночно Господа благають вас від страждань і лиха вберегти. А світ мережений тут світом та снігами, а у світоньку такі шляхи круті. І між його вітрами і віражами ви осягнете істини святі. Не нарікай на труднощі даремно, не підкоряйся млявості і млі. Коли ж навколо стане темно? Ти в грудях, сонечко, любові засвіти. Для себе, для родини, України. Пильнуй вогонь добра від зла і марноти. І пам'ятай, у світі Божому ти
ти є людина. У світі трудному промінчик Божий. Ти. Дякую. А зараз у виконанні Франика, його мами і сестрички, послухайте, будь ласка, пісеньку «Іскринка доброти». Золотим правилом моралі. Іноді здається, що зло перемогло. Все. Це тому, що ми постійно бачимо з екранів телевізора, читаємо про це. Але ви не уявляєте, що добра на світі набагато більше,
Але люди, які роблять добро, вони просто це не афішують. Яскравим прикладом величності української душі є сьогоднішні події на нашій країні, які об'єднали українців в одну велику і дружню родину. Це революція гідності, це події на сході нашої держави. Волонтери, ризикуючи своїм життям, допомагають бійцям АТО, забезпечуючи їх усім необхідним. Прості люди з останнього віддають гроші, речі, дбаючи, щоб наші захисники не почували себе покинутими. І вам, дорогі наші діти та батьки, велика подяка теж за це. Гете писав: перед розумним треба схилити голову, а перед добрим серцем стати на коліна. Матір Тереза. Проживши нелегке життя, вона творила добро всім своїм серцем, своєю посмішкою, своїми руками. І ми будемо щасливі, якщо будемо дотримуватися заповідей, які створила і за якими жила сама матір Тереза. Ці заповіді зараз розкажуть наші діти. Дітки, приходьте, будь ласка, заповідь. Голос, слухай, всі почуємо. Бути добрим – це... Бути добрим – це забути про себе самого, щоб думати за інших. Бути добрим – це пробачати, пам'ятаючи, що слабкість людська є сильніша від злості. Бути добрим – це мати милосердя для слабкості інших людей, пам'ятати, що ми не є кращим від інших в їхній ситуації, ми були ще гірші. Бути добрим – це закрити очі на проявлення вдячності. Бути добрим – це давати тоді, коли нічого не маємо, посміхаючись до них, які нас не розуміють, навіть недооцінюючи нашої доброти. Бути добрим – це погодитись не на те, що чим більше будемо давати, а тим більше від нас будуть очікувати. Знайте домівку, і нині, і домівку.
в житті і залежить від наших душевних зусиль. Чому я так кажу? Тому що наші добрі думки і почуття знаходяться у наших душах. А що таке душа? Як ви її розумієте? Душа – це живий відгук людської істоти на все, що відбувається. І якщо у людини цей відгук є, вона душевна людина. А якщо ні – черства і байдужа. Зараз я почну вас запитувати початком речення, а ви мені будете продовжувати. Я плачу, коли... Мене щось болить. Коли мене щось болить. Я плачу, коли... Коли мені болить. Коли... Було. Коли мого братика... Коли ображають. Я плачу, коли... Мене хтось образив. Мене хтось образив. Я плачу, коли... Коли мені погано. Коли мені погано. Розуміло. Я сміюсь, коли... Юра? Коли мені добре. Я сміюсь, коли... Щасливо. Я сміюсь, коли... Мені радісно. Я сміюсь, Франика, мама, коли... Я веселий. Коли я веселий. Я радію, коли... Оля? Мій брат, моя сестричка усміхається. Коли усміхається. Я радію, коли Андрійко. Отримую 12. Я радію, коли мама їде. Коли щасливі мої діти. Я радію, мама і Евелінка. Якщо нас на Україні буде мир, я буду дуже рада. Тож побільше радіймо, посміхаймося і веселімося. Мамочка. Є речі, які можна купити, є речі, що не мають ціни, є речі, що можна зробити, є такі, що їх слід берегти. Рідну матір за гроші не купиш, батьківщину теж сильно не продасть. Не біда, як багатство ти згубиш, тільки совість свою не розтрать. Поаплодуйте. Зараз притчу про совість розкаже нам мама Ліди. Аліна Борисівна. Був чудовий літній вечір. Місячне сяйво освітлювало стежину. І по стежині йшов один чоловік. Замислившись, він йшов собі, ну, і спіткнувся об камінь. Встав, пішов далі, не звернув на це великої уваги. За ним йшов вслід інший чоловік. Він побачив ще здалеку камінь і подумав собі, ось буде й мій син, напевне, не побачить цей камінь, спіткнеться і вдариться, заберу-ка його з стежини на узбіччя і поклав камінь на узбіччя. Ще втретій чоловік слідом, побачивши здалеку камінь, який стоїть на узбіччя, посміхнувся злорадісно і поставив назад цей камінь, там, де він стояв раніше. Вже світало, на світанку йшов четвертий чоловік. Побачивши камінь, подумав собі, напевно, буде йти якась людина, впаде, заб'ється і буде дуже боляче. І забрав цей камінь стежини. Ще стародавні греки казали, що стежина – це наше життя, і на цій стежині трапляються люди, ну, тобто чоловіки. Ці чоловіки – це як ми всі люди. Всі ми різні в житті. Один – байдужий, інший – егоїст, третій – безсовісний, а ось четвертий – це людина з совістю. Дякую, мамо. Ти добро лиш твори повсюди, хай тепло тобі повнить груди. Ти посій і доглянь пшеницю, ти вкопай і почисть криницю. Волю дай, нагодуй пташин, народи і зрости дитину, бо людина у цьому світі лиш добро повинна творити. А який слід повинна залишити людина на землі? Зараз нам розкаже бабуся Роми.
Це Марія Володимирівна. Жив на світі один старий майстер. Він збудував собі будинок. Збудував будинок не собі, а збудував людям. І став собі збоку і так дивиться. Який то гарний будинок я збудував. І тішиться тим, що він збудував. А неподалік грався хлопчик на вулиці. Прибіг той хлопчик до того будинку і став на першу сходинку ногою. І той слід його відбився на тій сходинці, такої маленької його ніжки. І майстер питає його, для чого ти портиш мою роботу? Але хлопчик на те подивився на той слід своєї ніжки, посміхнувся і побіг далі. Минули роки, той хлопчик вже виріс великий, став дорослою людиною. І таке його життя сталося, що він переїжджав з міста на місце і не бувся так, як йому хотілося, і нічого, до чого він не прикладав своїх рук. І прийшла старість, і він згадав своє те село, в якому він народився. Хотілося йому туди поїхати. Він туди поїхав, в те село, але зустрічався з людьми, називав своє прізвище, але всі знизували плечима, і ніхто його не пізнавав. Тоді один такий старенький дід питає в нього, а хто ж ти такий? Що ж ти такого доброго зробив тут? Може, в тебе є син чи дочка? А він каже, нема в мене ні сина, ні дочки. То може, ти каже, дуба ту посадив? А він каже, нема, не садив я цього ніякого дуба. То може, каже, ти якусь пісню склав? А він каже, і пісні я ніякої не склав. То хто ж ти такий, каже, що ж ти залишив на цій землі? І він в ту мить пригадав собі той момент, як він залишив свій відбиток ніжки на тій сходинці. Йому захотілося поїхати до того будинку і подивитися. І він, коли приїхав до того будинку, то він подивився, що слід тієї ніжки до тієї пори стоїть. І він так думає, подумав собі, що ж я на тій землі залишив? Нічого більше, крім того сліду. Таке я життя прожив, що я би не хотів такого життя більше прожити. Мало я зробив за своє життя. Треба було жити краще. Дякую. Як же треба прагнути жити, діяти, зараз ви дізнаєтесь, послухавши діалог Анджела і його мами Лесі Ігорівни. Матуся, а правда, що небо на зелених стовпах тримається? Правда. А чому так багато зірок на небі? Це коли людина приходить на світ, Бог свічку запалює, і та свічка горить, поки людина не помре. А як помре, свічка гасне. Зірочка падає, бачив? Бачу, матусю, бачу. Матусечко, а чого одні зірочки ясні, великі, а інші ледь видно? Бо коли людина скупа, заздрісна. Заздрісна. Її свічка ледь видно. А коли добра людина любить людей, то зірочка горить ясно і світло, то далеко видно. Матусю, я буду добрий, я хочу, щоб моя зірочка світила найясніше. Старайся, мій хлопче. Борючи добре і уникаючи злого, людина набуває надію. А набувши надію, вона отримує віру, що веде до любові. Я вірю в те, що ви обов'язково будете добрими, милосердними, чуйними. Я вірю, що ваші душі залишаться світлими і чистими, як і зараз. Коли ви ходите у школу, де ви навчаєтесь дружити, чесно жити, допомагати один одному. Батьки. Вам вистачає? Не має за вікном.
починав проявляти милосердя. Ми почнімо розсівати зерно доброти, щедрості, і світ буде змінюватись на краще. Відновиться і розквітне наша Україна, яку ми надзвичайно всі любимо. А чому ми любимо нашу Україну? Зараз ви знаєте, почувши пісню, яку нам виконає сестричка Роми Юля. Thank you.
світі. Криниця при дорозі красила, і журавель похилив над нею. Хоч би куди дорога завела, думки наші із рідною землею. Бо тут наш дім, і тут наша рідня. І тут священні братські могили, душа наша не прожила. І дня без рідної землі, яка нас всіх зростила. Залишиться.
бумерангом повернеться знов. Тож будьмо людьми, сіймо любов, подаймо руку хворим, стареньким, погладьмо голівки дітка маленьким, бо добра справа – найвища святиня. Не обминіть людина людину. Стиньте, не пізніть. Сказав наш Юра, мирного неба над головою. Дякуємо всім за увагу.